Група швидкого реагування обласної поліції затримала банду розбійників, яка переховувалася на квартирі у Ніжині. На рахунку молодиків щонайменше 6 розбійних нападів на теренах Ніжинського та Бахмацького районів. Вони не грабували нічим. Одного разу пограбували навіть 80-річну бабцю, у якої відібрали 800 гривень пенсії. Хоча зазвичай на справу банда йшла за добре підготовленим планом. Його складав раніше судимий за вбивство лідера угрупування. Він і обирав жертв. Банда поводилася зухвало. Своїх жертв били до втрати свідомості. Вони були під вірандою, ожидали мене, я тільки почав підкурювати, вони почали мене бити монтіровкою, а потім руками, ногами, кому хто, чим було удобно, мабуть. Відкриваю вторую дверь, захожу, а тут вже трохи розбросано. І тут стоїть чувак, каже, а ти хто? Кажу, а ти хто на нього? І він одразу мені луп у лобешник. Потеряв сознання, потім я коли очнувся, я вже був зв'язаний. Розбійники забирали у людей в основному гроші та ювелірні вироби, йшли на справу і вдень, і вночі. Тривалий час їм вдавалося уникати відповідальності. Брали гроші, рідко коли. Це, ну, продукти там забирали, коли був магазин, тобто там продукти. В основному ділили все поровну, і потім куди, кожен збивав, то вже кожен сам рішав. Тобто розбирали, якщо речі, то кому по потребі, кому які потрібні. Останньою справою грабіжників став напад на жителя Вартіївки. Після цього правоохоронці і вийшли на слід банди. До її складу входили чоловіки з Чернігівської, Київської та Житомирської областей. Правоохоронці виявили та вилучили пістолети, маски, рукавички, кастети та інше. Крім того, під час особистого огляду затриманих поліцейські вилучили гроші, золоті вироби, а також медалі, які вони забрали у людей. Відкрите кримінальне провадження за ознаками статті 187 частини 3 Кримінального кодексу України. Це розбій з проникненням до житла. За законом такі дії караються позбавленням волі від 7 до 12 років ув'язнення. Триває досудове розслідування, в ході якого буде ретельно вивчено можливу причетність членів групи до подібних злочинів в інших регіонах України.